просто і сказати, ну ви що, не на своєму місці? Що, що це відбувається? Як ГАЗДА, керівник області, не може вплинути на Київ? Я щось не розумію. Та я не, ну, мені не все без коментарів. Дивіться далі. Скажіть нам, будь ласка, кого ви запропонували з голів райдержадміністрації в Київ? Тобто, їх, які документи чиї пішли? Перше питання. Друге питання. Мельник, Шкіца, Бойко. Як так сталося, що вони в відпустки такі довготривалі пішли? Шкіца і Бойко, так? Мельник, Шкіца і Бойко, так. Як так сталося? Тобто, для чого нам цих чиновників ще 45 днів у відпустках тримати? Які є вставлені по Мовиші Ванюха. І наступне. Кажуть, що десь подейкують, не знаю, можете спростувати цю інформацію, що на Мельника готують документи на заслуженого лікаря України. Кажуть, що десь ви сприяєте цьому. Ну і останнє, тобто, ну як голова адміністрації, тобто, ну, прийдіть нам, скажіть тиждень тому, що не хочуть Сімка бачити на цій посаді, не хочуть Кінаша бачити на цій посаді, хлопці. Я маю проблеми, поїдьте, вплиньте на Київ. Та ми зібралися, взяли Поповича, там, Островського, взяли 10 чоловік, та й поїхали, надавали тим депутатам шулбанів трохи, щоб вони навчилися вже з нами рахуватися, розумієте? Ну як це так? Я просто, Андрій Володимирович, мене не вистачає слів. Тобто. Я так розумію, що в державі складна ситуація, і десь ми, вже підігруючи вам, намагаємося не тиснути на вас, тобто, і нам всі кажуть, не робіть там, хлопці, не йдіть, не тисніть, тобто, не, ну, не мішайте працювати, нехай сформується вертикаль влади, формуйте, слухайте десь нас, не слухайте, вже формуйте, тобто, ну, але тут вона просто не формується, і голови адміністрації районних не можуть попасти на свої посади. Я не знаю, зустрів Сергія Адамовича, і така питає Сергій. А чого не призначають вас, знаєте? А він каже... Ви спізнились, вже призначили відь. Ні, слухайте, я його десь позавчора зустрів, тобто кажу, чого не призначають вас? А він каже, економлять зарплати. Ну це не аргумент, розумієте? Тобто людей треба призначати. І Андрій Володимирович, може треба вам допомогти, тобто поїхати комусь в Київ, тобто, або, я не знаю, ну... Прошу допомоги, це обіцянка, яка звучала вже давно. Тобто, коли я тільки прийшов на посаду, пане Вікторе, з ваших уст прозвучало наступне, що ми формуємо делегації, які їдуть в міністерства, і в цих міністерствах від імені громадськості висловлюють думку щодо тих чи інших кандидатур, де, от скажіть, хоч в одне міністерство, куди була така делегація поїхала, і де камінь наш город, давайте, будь ласка, я вам кажу зразу відповідь на ваше це, якщо ви не орієнтуєте, що така делегація їздить від нас в Мінагрополітиків, в Мінекології. Значить, ми спілкуємося постійно в телефонному режимі з Величковичем, заступником міністра МВС. Тобто такі речі проводяться. А результат? От ви від мене результат вимагаєте. Який ваш результат вашого спілкування? Андрій Володимирович, ну по-перше, дивіться, у нас була конфліктна ситуація по сміху. Тобто провели конкурс, визначили 8 людей. Тобто ми на Київ подали 2 представників. Тобто є, от працюємо. Зараз міністерство розглядає. Будь ласка, можете копію отримати? Принципове питання вирішили, що керівник Держземагентства Боднарчук іде в відставку, а не в відпустку, так як ви відправляєте свої по вертикалі. Тобто, а яким чином вирішено? Де матеріали про те, що він іде в відставку? Написав заяву. Голубчак написав заяву. Тобто до вас прийдуть подання. Ми от завтра будемо розглядати претендента на посаду начальника управління лісового господарства. З кожним з керівників лісгоспів розриваються контракти, ми готуємо так само пропозиції. Тобто, ну, якщо, ми вам так само допомагаємо там, де ви не співаєте, але тут питання, ви хочете з нами сваритися? Ми не маємо повноважень таких, як ви розумієте. Та я сваритись з вами не хочу, хлопці. Ні, ну, мене стоп. Часу нема сваритися. Ви є голова адміністрації, ми таких повноважень, як ви, не маємо. І при тому всьому, не маючи повноважень, ми десь намагаємося впливати широко, тобто на те, що...